На Закарпатті зняли обмеження на рух вантажних фур. Рятувальники продовжують боротися із наслідками снігопаду. Із заметів вже витягли 22 ваговози. Із доріг продовжують прибирати повалені дерева. Нагадаю, учора через негоду вантажівкам заборонили рух через гірські перевали на Закарпатті. Через це на трасі Київ-Чоп утворилися багатокілометрові затори. Оскільки комунальні служби не встигають боротися зі стихією, рятувальники закликають місцевих водіїв поки не сідати за кермо. На Львівщині також обмежили рух на головних магістралях області. Вони діятимуть до покращення погоди. Автошляхом Київ-Чоп можна рухатися в будь-якому напрямку, також через перевали Воловецького району та інші перевали Закарпатської області. Окрім того, внаслідок погіршення погодних умов було знеструмлено 39 населених пунктів. На всіх місцях працюють бригади. Вони відновлюють електропостачання і незабаром світло повернеться до осель громадян.